Нестримна жага до життя і бажання творити. Федір Романов – український художник, який навчився жити зі своєю хворобою. Поборов онкологію, створив сім'ю і почав писати. Тепер митець мріє про відкриття своєї художньої студії. Чоловік хоче власним прикладом показати – немає нічого неможливого. Подробиці у сюжеті Магди Кривов'яз. Від самого дитинства доля випробовує його на міцність. Федір народився з рідкісною хворобою, у нього недорозвиненість кінцівок. Батьки відмовилися від нього, тож усе своє дитинство чоловік провів у спецінтернаті. Після інтернату, в основному таких, як я, з діагнозом таким, як у мене, відправляють там такі вже в другий інтернат, там для пенсіонерів, які вже... Ну і всю життя проживаєш в другому інтернаті. З будь-якої ситуації є вихід. Федір ніколи не занепадав духом, і у нього вийшло перебороти долю. Хлопець зміг поступити до училища у Луганську. Проте на цьому його життєві іспити не скінчилися. У 2004-му Федору довелося боротися ще й з лейкозом, розповідає, почав малювати саме після того, як захворів. Картина – це так, ти виключаєшся від всього світу, ти зациклений на одній картині, що, допустим, треба її зробити. Не обов'язково картина, будь-яка робота, тобто, щоб відвлекало тебе. В училищі чоловік зустрів свою майбутню дружину. Олена каже, саме у його жагу до життя вона і закохалася. Згодом у них народилася Кіра. У 2014-му до них прийшла війна, тож родина вимушена була покинути домівку. І ми ж вирішили туди уїхати, так як Кірочка і маленька, у нас була 3 годика. Ми з Федією зібрали речі, там, одну сумку, і то Кіри не були. Поїзд нас кинули під обстрілами. А нове помешкання для себе сім'я знайшла на Чернігівщині. Тут Федір влаштував собі маленьку майстерню. Твори продає через Фейсбук або допомагають друзі. За роботу гроші майже не бере, лише за матеріали. Ми ж всі ж розуміємо, що у мене фізичних даних, ну, як по фізичним даним, я тільки ограничений, да? І є люди, які просто, ну, там... с работой той же, что говорят, вот бедно, там тут того не хватает, того не хватает. Я хочу просто показать, что все в этом мире, все реально. Чоловік не звик нарікати і ніколи не перестає мріяти. Зараз прагне відкрити власну студію, де буде навчати дітей і дорослих малювати, тож активно намагається зібрати гроші. Я б хотів би взяти з такими поработати. Тобто, щоб вони чувствовали себе, що вони кому-то нужны, і, звісно, щоб вони знали, що на кусок хліба буде всегда. Я хочу одного, щоб люди, видя на мене, соображали, що все-таки життя прекрасна. Магда Кривов'яз, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер.